Слава Україні! Розпочалась 235-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах стримування дій сил оборони на окремих напрямках, разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення. Здійснює інженерне обладнання оборонних позицій та рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, завдає ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 23 авіаційні удари. Здійснив до 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни в районах більш ніж 30 населених пунктів. Зокрема, це Нікополь і Шахтарське Дніпропетровської області, Глушківка на Харківщині, Оріхів і Малі Щербаки Запорізької області, Дмитрівка Київської, Білогірка на Херсонщині та Вугледар на Донеччині. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних БПЛА «Шахет-136» з території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з артилерії різних типів у районах населених пунктів Миколаївка Чернігівської області та Покровка Сумської області. Використовував і ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії – в районах населених пунктів Стрілеча, Огірцеве, Стариця, Гатище, Піщане, Кам'янка та Дворічна. На Краматорському напрямку – з танків та різнокаліберної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Білогорівка, Чарівне, Мала Токмачка, Новоігорівка, Роздолівка та Серебрянка. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії – вздовж лінії зіткнення. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад 15 населених пунктів. Серед них Вугледар, Времівка, Парасковіївка, Причистівка та Щербаки. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Порушення норм міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв ведення війни на тимчасово захоплених територіях стали нормою для російських окупаційних військ. В населеному пункті Рубіжне Луганської області прибулі на посилення угруповання військовослужбовців з Чеченської республіки почали виселяти цивільних громадян з приватних помешкань для розміщення своїх офіцерів. За уточненою інформацією підтверджено результати вогневого ураження противника. В результаті точкових ударів артилерії Сил оборони в населеному пункті Марфопіль Запорізької області знищено склад боєприпасів та поранено більш як 20 окупантів. В населеному пункті Токмак знищено 10 одиниць військової техніки та поранено до 40 військовослужбовців. В населеному пункті Пологи – до 30 поранених окупантів. В Кам'янці-Дніпровській знищено 7 одиниць військової техніки та поранено близько 40 військовослужбовців противника. Кількість загиблих, що окупанти намагаються ретельно приховати, уточнюється. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Торське і Спірне на Краматорському напрямку, Берестове, Солидар і Бахмут на Бахмутському напрямку та Мар'їнка, Побєда і Невельське на Авдіївському напрямку. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 32 удари. Підтверджено ураження 24 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 8 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили 6 БПЛА та 1 вертоліт ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 3 райони зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів, 7 об'єктів ППО противника та інші військові цілі. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!